Всім привіт! Ми – волонтерська група «Волиньсос». І в нас з'явилася ідея, як зробити вибори корисними для української армії та для волонтерства в Волині. Саме тому відсьогодні ми починаємо естафету «Гідний кандидат», де всі кандидати, депутати до місцевих рад, зможуть проявити себе. На сторінці групи «Волиньсос» у соціальній мережі Facebook ви можете знайти список потреб українських солдатів, обрати річ, яка потрібна нашим бійцям, та придбати її, або ж профінансувати придбання цієї речі, або частково, або повністю, перерахувавши кошти на наш рахунок, або принісши кошти нам готівкою. Мінімальний внесок – 500 гривень, час для допомоги – 3 доби. Пропонуємо показати приклад допомоги українській армії кандидатам-депутати, котрі йдуть від волонтерського руху, а зокрема Ользі Лисобей та Сергію Ришкову. Після цього ви повинні додати відеодоказ і передати естафету наступним людям. Допоможи українському солдатові, котрий захищає країну, депутатом якої ти хочеш стати. Успішного старту! Доведи, що ти гідний! Агентуй тебе спамами!